Двовладдя у Молдові, але тривало воно недовго і закінчилося цього тижня. Ну, принаймні, поки так видається. Старий уряд демократів на чолі з Павлом Філіпом пішов у відставку. І влада Україні офіційно перейшла до уряду Майі Санду, яку призначила парламентська більшість. Україна вже привітала її на посаді. Тиждень в Молдові діяли, по суті, два уряди, і тиждень вони не визнавали один одного. А прихильники демократів навіть вдавалися до масових акцій протесту. І сьогодні, до речі, теж планували одну, але зрештою скасували. Чому, знає наш кореспондент Сергій Барбо. Маємо зараз зв'язок із Кишиневом. Сергію, добрий вечір тобі. Чи є впевненість у тому, що вже жодних акцій у столиці, я маю на увазі у Кишиневі, не буде? Доброго вечора. Анно, такої впевненості поки що немає. Принаймні сьогодні тут, в молдовській столиці, абсолютно спокійно. Прихильники нового уряду сьогодні мали вийти багатотисячним протестом. Його планували ще тоді, коли було незрозуміло, що стара влада відступить, тому організатори, Майя Санду, очільниця теперішнього кабінету міністрів, вирішили скасувати цей марш, щоб дати відпочити і своїм прихильникам, і, зокрема, поліцейським, яким впродовж тижня вони цілодобово чергували впродовж державних установ і блокували прихильники демократичної партії. Чи буде далі спокійно у Молдові, поки що не зрозуміло, тому що далі на країну чекають вибори. Також постає запитання, як далі співпрацюватиме Україна з цією країною і з новим кабінетом міністрів, тому що українське міністерство закордонних справ робило кроки, які геть відрізняються від, до прикладу, колег із Європейського Союзу. Якщо ЄС підтримував новий уряд, то українські дипломати зустрічалися і з тими, і з тими. Стара влада використовувала таку підтримку у роботі з своїми суперниками, з новим урядом. Як минув цей тиждень у Молдові? Давайте подивимось. Два уряди, союз проєвропейських сил з друзями Кремля, блокування державних органів. Так Молдова прожила минулий тиждень. На зимових парламентських виборах жодна партія більшості не набрала. Щоб сформувати уряд, потрібна була коаліція. Зрештою, про союз домовилися дві політичні сили – блок АКУМ та партія соціалістів. Одні – проєвропейські, інші – проросійські. За бортом залишилася демократична партія олігарха Влада Плахотнюка, яка була при владі останніми роками. Молдова за її правління загрузла в корупційних скандалах. З державних банків зник мільярд доларів. Старий уряд Павла Філіпа передавати повноваження новообраному відмовився. Конституційний суд постановив, коаліція, а відповідний уряд поза законом. Бо термін для її формування нібито минув. Подобається нам чи не подобається Конституційний суд і його рішення, немає іншого шляху, окрім як їх дотримання. Я не знаю випадку в Республіці Молдова, щоб рішення Конституційного суду не виконувалося. Влада в країні знову опинилася в руках демократичної партії. Конституційний суд, який відмінив избранное правительство, которое отстранило от власти президента Додона, дал власть бывшему премьеру Павлу Филиппу, который назначил новые выборы. Абсолютно очевидно, что этот суд контролируется непосредственно господином Плахотнюком. Все люди, которые там сидят, в этом конституционном суде, лично лояльны ему. Засідання два уряди проводили паралельно. Старий Павла Філіпа у будівлі Кабміну, новообраний Майі Санду у парламенті. Усі державні органи заблокували прихильники демократичної партії. Це мирний протест перед правительством Республіки Молдова. Новообраний уряд підтримав Європейський Союз. Україна ж пішла іншим шляхом. Вітчизняні дипломати зустрічалися з обома прем'єр-міністрами, а Служба безпеки України у подіях Молдови побачила руку Кремля. Ми осознанно пішли на цей ризик, але річ не йде о коаліції. У нас з соціалістами є дуже чітке, так називаємо, временне політичне соглашення. Тобто ми розуміємо, що ми дуже різні. Крим і Донбас – це неотъемлемые части України. Діяльність двох урядів поставила перед вибором місцеву владу. Чиї розпорядження виконувати? На бік новообраного кабінету міністрів перейшли понад 200 представників самоврядування. Розблокувати державні органи стара влада не хотіла. Демократична партія з'їхалась на національні збори. Засідання без преси тривало кілька годин поспіль. Лише після візиту до партійного офісу посла США у Молдові оголосили рішення.
Ми були готові їм запропонувати законне рішення щодо мирної передачі влади уряду, який вони сформували. У нас були такі рішення. Оскільки вони відмовилися від діалогу, нині прем'єр-міністр Павло Філіп і його уряд подають відставку. Після цього ми переходимо в опозицію. Вся відповідальність за розвиток ситуації переходить до блоку АКУМ та соціалістів. Хоч старий уряд подав відставку, однак новий Кабмін демократи законним не визнали. Наголосили, вони за дострокові парламентські вибори восени. Готова до них і коаліція. Плахотнюк і демократична партія визнали свою поразку. За кілька годин після відставки старого уряду з аеропорту Кишинева за кордон почали вилітати чартерні літаки. На борту, ймовірно, були представники попередньої влади. Відомо щонайменше про три таких рейси. Один із них полетів до Москви, решта два – до України, приземлилися у Києві та Одесі. Чи був на одному з цих бортів лідер демократичної партії Влад Плахотнюк, невідомо. Утім, його прес-служба підтвердила, бізнесмен виїхав за кордон. Обіцяє, що лише на кілька днів. Інше керівництво Демпартії зникло з публічного простору. Появились журналістські розслідування, в яких указано і доказано 100% о том, що як поліція, так і Генпрокуратура прослушували телефонні переговори ряда опозиційних в то время політиків, представителів неправительственних організацій, представителів средств масової інформації. Новообраний уряд провів своє перше засідання в будівлі Кабінету міністрів. Блокаду державних органів протестувальники зняли. Чиновники та силовики, яких призначали при попередній владі, пишуть заяви на звільнення. А Конституційний суд за 5 хвилин засідання скасував усі свої суперечливі рішення. Говорити про політичну стабільність у Молдові зарано. На країну чекають нові парламентські вибори. А це означає, що союз проєвропейців з проросійськими силами зазнає краху, ну а демократи волітимуть реваншу. З Молдови Сергій Барбу, Сергій Новіков. Час підсумки.